Дискусійного клубу Олег Пензен. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому етері. Як ви чуєте студію? Я вас чую добре, вітаю вас. Здоров'я вам нам і вам, і нам. Дякую дуже. Раді вас також вітати. Ну от, власне кажучи, сьогодні борд МВФ розглядає наше українське питання. Ми все ж таки вистояли у цій черзі, дочекалися, допоки наше питання буде розглядатися. Ну і вже лунають прогнози про те, що позитивне рішення про перший транш і про затвердження меморандуму, підписання і запровадження програми, воно зміцнить гривню. Чи відповідає це дійсності? Якщо так, то наскільки? Ви знаєте, валютних резервів Національного банку сьогодні є достатньо, тому я би жодним чином не прив'язував сьогодні курс гривні до отримання цього траншу. Це ще раз просто підтвердило тому, що та політика, яка проводиться Національним банком України, вона відповідає очікуванням Міжнародного валютного фонду, і жодних змін в цьому напрямку не буде. Тому я би не переживав з приводу того, що гривня або зміцниться, або впаде. Буде саме той коридор, який сьогодні Національний банк вибрав для гривні. Це 26,5-27,5 грубо. Так, ну і це вже, в принципі, стримує очікування, бо, ну, знаєте, люди, можливо, чекають після того, як отримають гроші, власне, наш Мінфін, наш Нацбанк, то, можливо, люди очікують змін цифр і на табло обмінників, але от дякуємо, що ви тут також пояснили і свою думку з приводу цього. Про суму і про якість цієї програми, якої ви думки? Бо пам'ятаємо ті розмови про 10 мільярдів, про програму розширеного фінансування, і от потім раптом стендбай, коротка програма і з меншою сумою. На вашу думку, наскільки для нас позитивним в цілому є рішення, і до кого ще нам треба буде йти, аби позичати гроші, щоб закрити в цьому році наш дефіцит держбюджету? Значить, дивіться, наявність співпраці з Міжнародним валютним фондом дає нам шанси абсолютно спокійно виходити на міжнародні фінансові ринки і звісно залучати гроші в необхідній кількості. А що стосується сум, які ми отримаємо від Міжнародного валютного фонду, то треба розуміти, що по минулих програмах ми вибирали в кращому випадку 40-50% від обіцяних сум. Тому я думаю, що перший транш ми отримаємо гарантовано. Другий транш, ну, дай Бог, щоб було. І виходячи з досвіду співпраці з МВФ, я думаю, що на цьому наші стосунки в межах цієї програми і закінчуються. Тому я би вважав, що там буде не 5 мільярдів, а очікував би в порядку, ну, по-доброму, максимум 3. Тобто ви про те, що уряд Дениса Шмигаля не буде виконувати меморандум з МВФ, як це не робив уряд того ж таки Гройсмана і Яценюка? Дивіться, коли ми з вами побачимо програму дій уряду, яку вони нещодавно презентували, і подивимося норми меморандуму з Міжнародним валютним фондом, там є багато речей, які протирічать одна одному. Це речі, які стосуються і залучення інвестицій, і податкової гільйотини, і інших моментів, які, в принципі, ну, скажімо, не відповідають тим нормам, які є в меморандумі. Тому, по великому рахунку, якщо уряд буде витримувати норми, необхідні для розвитку економіки України, я думаю, що у нас будуть певні питання зі сторони нашого кредитора. Ну, а з іншого боку, ваші колеги говорять про те, що програма «Стендбай» і відповідний меморандум, він не є таким жорстким, яким був, наприклад, для нас за часи каденції президентства Порошенка, коли такі вимоги були жорсткі і потрібно було нашу економіку оздоровлювати. Нині говорять про те, що програма достатньо проста і нібито МВФ не ставить нам кабальних умов. В цілому, по тих пунктах меморандуму, які так чи інакше публікуються за неперевірною інформацію, на вашу думку, до яких пунктів треба бути особливо обережними і уважними українським урядовцям? Ну, дивіться, підняття ціни на газ для населення без будь-яких обмежень. Зараз, на сьогоднішній момент, жодних питань немає. Ціна на газ в Європі є низька. Але ми знаємо, що перед опалювальним сезоном ціна на газ іде вверх. Коли, не дай Господь, ми побачимо значно більшу ціну на газ, яка вдарить по кишенях українців, а грошей в бюджеті на субсидії не буде, я не думаю, що уряд буде спокійно спостерігати, як
українець буде викладати з кишені по 9, по 10 тисяч гривень за 1000 метрів кубічних. От вам яскравий приклад вже величезної проблеми, яка може виникнути в уряді під час виконання норм цієї програми. Ну і якщо так, то це очікується осінь, мова про осінь, після місцевих виборів? Так, безперечно, я ж тому говорю. Перший транш буде однозначно, другий, дай Боже, до кінця цього року, якщо так. А подивимося, що буде осінню. Якщо ціна на енергоносії піде вверх, а так цілком можливо і буде, тоді я думаю, що великі проблеми будуть з виконанням умов програми і отриманням наступних траншів Міжнародного валютного фонду. Але ще раз повторюю, це абсолютно нормальна в умовах України ситуація, і кожен з урядів приймав рішення, що йому важливо – виконання вимог кредиторів чи соціальний спокій в державі. Дякуємо, пане Олеже. Спасибі, що долучилися. От висловили свої думки стосовно нашої співпраці з МВФ. Член економічного дискусійного клубу Олег Пензен вмикався наживо в ЕТР 4. Наприкінці цієї інформаційної години я лише нагадаю про опитування. От ви його періодично бачите на своїх екранах. І запитуємо сьогодні ми у вас таке. Чи хочете ви дивитися фільми з російськими акторами на українському телебаченні? Два варіанти відповіді, два варіанти номерів телефонів. Дзвоніть, голосуйте, підіб'ємо підсумки, покладемо ваше волевиявлення, його результати в основу дискусії у програмі «Чільне» о 19:00. Ну, а зараз слово нашим колегам зі служби новин. Найважливіша, найоперативніша інформація станом на зараз. Михайло, тобі слово. Дякую, колеги. Просто зараз у новинах розповім вам про таке.